каналі Color Life. Сьогодні з вами говоримо про підліткову літературу. І в руках у мене книга з видавництва «Легенда» Тетяна Стрижевська «The Escape з моїх халеп». На книзі ви бачите такого дуже-дуже чудного котика, це означає, що вона мені сподобалась. Чому? Бо я вважаю, що в будь-якій добропорядній родині має бути саме ось таке вухасте створіння, і коли їх додають у книгу, то я просто дуже-дуже люблю вже цей текст, навіть не читаючи його. Хоча в книзі це порода сфінкс, а звати кота скіф, тобто це безшерстні такі тварючки, ну, але можна пробачити, тому що він муркотить. Чому така цікава назва і використана саме символом, а не словом? Тому що наша головна героїня, її звати Сніжана, і вона геймерка. Їй 15, а почуває вона себе нормально якраз в віртуальному світі, де може на рівні з хлопцями рубатися в Counter-Strike і ще різні-різні штуки. Також в книзі дуже багато от саме геймерських слів, і вони винесені ось тут збоку, все, що незрозуміло може бути для когось, ну, принаймні для старшої аудиторії, ви можете прочитати в винусках авторки. Сніжана навчається в школі, і зрозуміло, коли тобі 15, то світ навколо тебе ледь не рушиться. Вона має дивну подругу, скажімо так, я думаю, що кожен впізнає когось свого дитинства, юності або, можливо, себе. В ній дівчина, яка дуже часто, можливо, закохується, або навпаки, от знайшла собі предмет для обожнювання і намагається зробити все, аби він звернув на неї увагу, пише вірші про кохання і ось тільки про все це балакає. Окрема історія – це дівчина, така собі зірка, яку якраз не дуже любить Сніжка, але з якою їх зведе доля. Тому тут цікаво так змальовано, що не завжди біле – це біле, чорне – це чорне, адже все ж таки навіть ось такі зірки можуть спуститися з небес і стати абсолютно нормальними, адекватними дівчатами. В книзі трішечки протиставлення. Це звичайний світ, ну, наприклад, геймерські Сніжки, так? І трішки, от я навіть не знаю, як, щоб не образити нікого, це назвати, можливо, інтелектуальний або богемний. Хлопців та дівчат, які хочуть навчатися в консерваторії, які дають виступ в симфонічних оркестрах. І ось Сніжка мимоволі чи то закохується, чи просто їй симпатизує один хлопець з цього гурту. Вони ходять в кіно на артхаус, вони ходять на ось ці ж симфонічні концерти, але чи зможе вона перебороти себе і змінитися заради любові, ви прочитаєте в книзі. Взагалі, мені здається, що тут одна з головних ідей – просто бути собою, і тоді ти будеш відчувати себе щасливою, тому цим мені сподобалось. Щоправда, ось це от товариство любителів класичної музики, тут змальовано як якихось снобів, тому мені здається, що тут трошки гіперболізовано все, що відбувається, але врешті це підліткова література. Мені здається, що в підлітків все воно таке гіпертрофоване. Також, якщо ви дивитесь цю книгу для своїх чат або друзів-похресників, то скажу одразу, що тут немає ніякої еротики, ну, тому що зараз якось так дуже вже увійшло в норму в підліткових книгах давати якісь еротичні сцени, так ось тут цього немає. Але любові тут повно, різних історій, можливо, повчальних, можливо, і не зовсім, але насправді життєвих. Навіть я з висоти там прожитих 30 років скажу, що в деякі моменти впізнавала себе або когось з подруг в тих всіх діях, які тут відбуваються. Також тут показана така, можливо, не дуже вдала історія шлюбу, тобто взагалі сім'ї, в якій живе Сніжка. Для мене залишилась незрозуміла мотивація її мами щодо вибору чоловіка, але це окрема тема, тому просто мені теж подобається, що зараз не змальовують всі ідеальні сім'ї, так, де тато, мама, і от в них там все суперкласно, а підлітки можуть бачити реальні історії, і якщо в них щось не так у родині, то розуміти, що це не тільки в них і не тільки їхня проблема. І тому це важливо теж вказувати в сучасній літературі. Одним словом, ця книга фактично на вечір, але вона
ну, вона настільки неймовірно весела і позитивна, коли ти читаєш історію від імені 15-річної дівчинки, ти смієшся на кожній сторінці, ти її там шкодуєш, переживаєш за неї, думаєш, яка ж вона не дуже розумна дівчина, але все одно ти згадуєш себе у ці 15. Тож, якщо ви шукаєте для себе книгу, щоб просто відпочити, або ж на подарунок для підлітків, адже це їхня цільова аудиторія, то видавництво «Легенда» і Тетяна Стрижевська вам в поміч. І на цьому в мене все. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Та до наступних зустрічей. Бувайте!